Переселенцям допоможуть норвежці. Харківщину відвідав міністр закордонних справ Королівства Норвегія Борге Бренде. Під час зустрічі з обласною владою домовилися про виділення допомоги переселенцям. Допомога надаватиметься мешканцям Донбасу, які виїхали до Харківської області з населених пунктів у зоні АТО. Планується, що гроші на потреби вимушених переселенців надійдуть протягом місяця. Загальна сума інвестицій, які будуть направлені в Україну для надання допомоги багатодітним сім'ям, пенсіонерам та інвалідам, складе 5 мільйонів євро. Між тим, ці гроші розподілятимуться по всій Україні залежно від потреб переселенців, зазначив міністр закордонних справ Норвегії. Підхід буде індивідуальний. Одним допоможуть речами, іншим нададуть грошову допомогу. Несмотря на те события печальные, которые происходят на востоке Украины, Норвегия продолжает наращивать свой потенциал сотрудничества с Украиной и будет делать это в дальнейшем. Конечно, от Украины ожидается проведение экономических реформ, которые будут являться залогом нормальных отношений, развития этих отношений в дальнейшем. За последнее время сотрудничество в экономической сфере по финансовым показателям увеличилось в 7 раз. И также между Украиной и Норвегией достигнута договоренность о предоставлении помощи со стороны Норвегии в объеме 350 миллионов евро для реализации различных программ. Люди менше надсилають листи та дають телеграми, але усім завжди приємно отримувати поштою листівку. Як працює на сьогодні «Укрпошта», які послуги надає і що значить «Укрпошта» для сільської місцевості? Про це і не тільки в програмі «Персона» розповів директор Харківської обласної дирекції «Укрпошти» Олег Мурашов. За його словами, на сьогодні у сфері надання поштових послуг існує конкуренція. Але «Укрпошта» намагається модернізувати свою структуру для того, щоб люди знали, що пошта – це не лише листи, а й багато інших послуг. Особливо послуги пошти важливі для сільської місцевості. Там листоноша приносить газети, пенсію і навіть приймає комунальні платежі. Сільська місцевість для нас взагалі пріоритет, тому що почта для них – це істочник інформації. Тому що, коли відкривається почтове відділення, я замічав, коли їздив по почтовому відділенню в селі, коли відкривається почта і хтось приїжджає новий, то пол села збирається. Що ж виходить, яка інформація, хто приїхав, які новини. І почтарем, коли отримує кореспонденцію, завжди розкаже. Что слышно, как видно и что видно. С 1 травня на послуги «Укрпошти» збільшилися розцінки. За словами Мурашова, це вимушена дія, бо підприємство працює на самозабезпечення. Зараз, щоб створити у людей позитивну думку про «Укрпошту», дирекція проводить іміджеве перезавантаження. Про це більш детально сьогодні в програмі «Персона» на каналі R1 о 20:50 та у повторах серед тижня. У парку Горького завершився футбольний турнір, присвячений 70-й річниці Великої перемоги. Поки судді на полях підбивали підсумки і робили нелегкий вибір серед кращих форвардів та голкіперів, біля центральної сцени збиралися головні вболівальники турніру «Мами». Так сталося, що фінал випав якраз на їхнє професійне свято – День матері. Мамам всім спасибо, ще раз аплодисменти нашим мамам. Отлично, тому що багато з нас пішли сьогодні в 11 часов. Вроде бы на футбол, и целый день провели на футбольных полях. На самом деле все зависит от тренера. Организация супер, тренер берет всю тягость тренировок, сборов, организации на себя. Мы просто ему немного помогаем. Я никогда не увлекалась футболом, никогда его не смотрю. И в дальнейшем не смотрю, только наблюдаю за детьми. Эмоционально очень. Переживаешь, действительно, как будто бы идут на Лигу чемпионов. Дипломи, власний футбольний «Оскар» за кращі голи турніру і їхню кількість. Деякі юні футбольні таланти позабивали по 11 голів у ворота суперників. Як кажуть тренери і судді, футбол до Дня перемоги вийшов справжній переможний і дуже насичений талантами з різних куточків області. Наблюдал сегодня за финальными матчами. Игры многих команд очень понравились. Видел несколько интересных ребят в команде «Металлист» и в других командах. Хотел отметить, что это возможность для того, чтобы команды более высокого уровня имели возможность найти себе игроков, скажем, в каких-то районных центрах Харьковской области. Ну и самое главное то, что детям был организован праздник, праздник спорта. И все это было посвящено Великой Победе, Великой Отечественной войне. Как зауважив президент УДФЛ Андрій Лесик, турнір до Дня Перемоги відтепер має стати традиційним і щорічним. Аби розкривати більше юних спортивних талантів і нагадувати дітям та їхнім батькам про найважливіше свято України.